Директора Київського будівельного товариства підозрюють у крадіжці 3 мільйонів гривень під час будівництва палацу спорту в Тернополі. Обвинувальний акт проти нього передали до суду, розповідає речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За словами речниці, також завершили розслідування щодо заступника директора тернопільського комунального підприємства та 5 інженерів технічного нагляду. Їх підозрюють у розтраті бюджетних грошей та пособництві цьому злочину, каже Леся Гурецька. Розслідуванням встановлено, що під час виконання робіт щодо будівництва палацу спорту, відповідно до договору між одним з тернопільських комунальних підприємств та Київським товариством, його директор заволодів бюджетними коштами, внісши недостовірні відомості в акти виконаних робіт щодо вартості робіт та об'ємів. Незаконні дії керівника товариства завдали збитки державному бюджету на суму майже 3 мільйони гривень. Прокурор Тернопільської окружної прокуратури заявив цивільний позов до обвинуваченого про стягнення завданих злочином збитків. Це йдеться саме про суму 3 мільйони. Будівництво палацу спорту розпочали в листопаді 2019 року. Будують його на проспекті Злуки 3А в Тернополі, де раніше був стадіон «Текстерно». Згідно з інформацією, яка є на сайті Тернопільської міськради, це мав бути мультиспортивний комплекс з трибунами та паркінгом на 3000 глядацьких місць. Там планували проводити змагання, а також перенести туди дитячо-юнацьку спортивну школу з греко-римської боротьби, що зараз діє в приміщенні Тернопільського замку. Завершити будівництво мали до кінця 2021 року.